Я вважаю, що життя солдата пов'язане не лише з роботою, але й з релігією. І якщо солдат віруючий, це непогано. Бо те, що у людини в серці, те вона має нести й назовні. Я вирішив стати капеланом, бо у солдатів, які сповідують православ'я, у них є лише один капелан у Збройних силах Словаччини. Бо якщо взяти за приклад такі країни, як Греція або Болгарія, вони також мають православ'я, і вони також в НАТО. Мы питерцы из России, и мы тем более против, потому что нам дружить с Украиной, это мы считаем даже как бы своей территорией, и нам-то НАТО совсем ни к чему на нашей границе. Мы не пустим натовский сапог на Севастопольский порог. Ужгородський підприємець Павло Чучка демонструє вироби із вжитку військових країн-членів НАТО. Товар хоч і не новий, але має попит. Надійний, простий і водночас зручний. Скажімо, оцю річ не можна називати лише саперною лопаткою. Адже вона може бути ще й сапою або киркою. Натівську розкладачку також не порівняти з колишньою радянською. Легка, міцна і займає мало місця. Верховинці у Карпатах взимку носять теплий одяг. Він називається гуня. Виготовляється він із овечої шерсті. Це би була солдатська, піхотинська форма, а так би виглядав карпатський унтер або обер-офіцер. Військовик у цій формі виглядає, ну, незвично, але дуже практично. Можна йому відпустити вуха, і якщо раптом у Карпати прийде російська зима, то цей чоловік буде зігріти і буде продовжувати активно працювати на пилорамі. А це склад військового обмундирування словацької армії. В ньому вже давно не тримають одіозних натівських чобіт. Натомість комірник показує 7 видів черевиків. Одні на літо, інші зимові, є демісезонні. Отже, на кожну пору року та ще й з різними функціями. Вартість черевиків – близько 100 євро. Взуття, за словами комірника, має попит і поза армією. Але цивільним його не продають. Це черевики для складних кліматичних умов. Можуть використовуватися протягом цілого року. Вони якісні, теплі, не промокають. На зимовий період також маємо інше взуття. Воно тепліше, зі зміцненим носком. Використовується головним чином в зимовий період у складних кліматичних умовах. Вони не підходять для використання у смузі м'якого клімату або м'якої зими. Пасми або замірні зимі. Для таких умов нам слугують літні черевики. Новітні натівські технології – це не тільки черевики, які залюбки взував би будь-хто з цивільних. Літаки «Авакс» називають повітряними очима Альянсу. Ця натівська система спостереження за повітряним простором здатна запобігти будь-якому несанкціонованому втручанню у повітряний простір. Сили раннього повітряного попередження та контролю забезпечили спокій та безпеку десяткам мільйонів шанувальників спорту під час Олімпійських ігор у Греції і на Чемпіонаті світу з футболу в Німеччині. Ця натівська парасолька не завадила б і Україні та Польщі під час проведення Євро-2012. Я хочу сказати, що знову-таки Грецію привезти. Ніхто в Грецію не приїжджав, ніяких черевиків і солдатських, натівських там не було. Це було за межами, це була дійсно парасолька, ненав'язливо, ніхто абсолютно не відчував. І навіть учасники, всім було не до того, тому що це головне – це подія спортивна, головне – це свято. І тим воно, і, ну, я б сказав так, тим воно і хороше – це дійство, тобто дії НАТО в цьому сенсі, що вони непомітні, що вони нікому не заважають і що вони врешті-решт почалися і закінчилися успіхом. Тобто було абсолютно спокійно. Ну, нічого кращого людство не вигадало. НАТО є найбільш досконалою системою безпеки. Це, в НАТО об'єдналися найбільш успішні у світі країни. Майже всі країни, які характеризуються тим, що у них розвинута економіка, демократія, забезпечення прав людини, забезпечення пенсіонерів – все це в країнах-членах НАТО. За історією воїн можна вивчати історію Європи.
Залишки військової техніки «Просто неба» і хрести церкви у словацькому місті Свидник нагадують про страхіття Другої світової війни. Кровопролиття на континенті закінчилися після того, як практично уся Європа об'єдналась в єдину систему безпеки. За 60 років існування НАТО на території країн-учасниць не відбулося жодного військового конфлікту. Тут добре засвоїли уроки історії, і тому спомин про міфи, якими сьогодні лякають українців, в словах викликає, якщо не сміх, то принаймні здивування.